Кому війна, а кому мати рідна, Служба безпеки України викрила підприємство у столиці, яке навіть попри війну продовжувало працювати на ворога. Масштабну схему обходу антиросійських санкцій організувало Київське конструкторське бюро арматуробудування. Як з'ясували слідчі, до лютого 2022 року компанія експортувала свою продукцію до Росії через власного дилера у Москві, а після повномасштабного вторгнення продовжила цю співпрацю. Основним замовником була російська державна корпорація «Росатом». Вона використовувала українську трубопровідну арматуру для будівництва енергоблоків на 5 атомних електростанціях у різних країнах світу. Для обходу санкцій компанія зрозуміла, що розробила спеціальну схему. Фіктивними замовниками української продукції у ній виступали підконтрольні зарубіжні фірми. Завтра пішло 2 часа, треба буде здавати прокурор тару і тому подобне. А там же етикетка на нотарі, висит, которая там прямой получатель стоїть рупур. Не-не-не, там будет этикетка получатель деканет в Турции, а в Турции еще партнеры потом поменяют. При виїзді з України товар переоформлювали на фактичних отримувачів – підконтрольні Росатому компанії, які будують АЕС. Тобто після перетину кордону він їхав за новим маршрутом. Вот эти тратники, которые мы грузим напрямую на Турцию. Мы грузим на Турцию с доставкой в Бангладеш. В Турции оно идет под транзитом. Ага. Мы грузим, у нас машина до Турции. Далее хорошо, наши турецкие партнеры. У нас в упаковочном листе и на этикетке. У нас в упаковочном листе и в этикетке отгрузка в Турцию. В Турции наши партнеры меняют документы на арматомовские. Ага, все. То есть мы грузим на Турцию, а там они меняются. Конечно, мы грузим на Турцию, я иначе ж таможню не пройду. За даними СБУ, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ділики здійснили 16 експортних операцій на користь Російської Федерації на суму майже 42 мільйони гривень. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили генеректору Київського бюро і двом його підлеглим про підозру. Суд обрав їм міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою без права внесення застави. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. Розслідування у справі триває.